Говорили, що вам Трусевич, що вам Олександр Юрійович, учасники наради. Я у зв'язку з введенням на території країни військового стану значна кількість дітей покинула територію, але незалежно від місця перебування всім дітям гарантується право на безперервне здобуття освіти до долучення до освіти в формі дистанційній або будь-якій іншій, яка є найбільш безпечною для всіх учасників. Як ви бачите, у нас 528 закладів загальної середньої освіти, в яких навчається 138 тисяч дітей. Протягом минулого року 16 тисяч виїхало за кордон, або 11,6% від загальної кількості. Станом на 1 вересня 2022 року за кордоном навчалося 11 800 дітей, тобто 8,4%, і станом на 9 червня, тобто вже із закінчення навчального року, 10 300 дітей, або 7,5%, навчаються за кордоном. Діти, які перебувають за кордоном, здобувають освіту за місцем свого тимчасового перебування дистанційно у школах Полтавської області або можуть поєднувати різні форми навчання. Крім того, як ви бачите, у нас після початку бойових дій 352 педагоги виїхали за кордон. Станом на 1 вересня, на початок навчального року, 179 педагогічних працівників перебували за кордоном. І станом на кінець навчального року 105 осіб. Головне завдання, яке постає сьогодні перед освітянами та місцевими органами влади області, це зберегти зв'язок з Україною тих дітей, які нині перебувають в інших країнах, та забезпечити їм продовження навчання за українською програмою. Як уже наголосив Дмитро Сергійович, Міністерство освіти і науки розробило методичні рекомендації щодо окремих питань здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти, які затверджені наказом Міністерства освіти і науки від 15 травня номер 563 про затвердження методичних рекомендацій щодо окремих питань здобуття освіти в закладах загальної середньої освіти в умовах воєнного стану в Україні. Отже, згідно цих методичних рекомендацій розглядаються наступні варіанти здобуття освіти під час дії воєнного стану. Навчатися тільки в закладі освіти країни перебування учня заочної форми. Поєднувати навчання в закладі освіти країни перебування заочною формою і в закладі загальної середньої освіти України, зокрема Державному ліцею Міжнародна українська школа, за однією з форм навчання, яка передбачена законодавством, тобто дистанційна, сімейна або екстернатна. Навчатися в закладах або класах, які організовані в країнах перебування за ініціативою громадських організацій українців, за сприяння органів управління освітою цих країн та місцевою владою, і які надають освітні послуги у співпраці з Державним ліцеєм Міжнародна українська школа відповідно до укладеного договору. Якщо це не суперечить законодавству України перебування, навчатися тільки в закладі освіти України за однією з форм навчання, передбачених законодавством, тобто дистанційно, сімейно або екстернатно. Крім того, звертаю вашу увагу, що відповідно до чинного законодавства дитина може бути зарахована лише до одного закладу загальної середньої освіти. Порядок відвідування закладів освіти за кордоном і здобуття освіти в цілому регулюється виключно національним законодавством країн перебування. У разі відсутності будь-яких відомостей щодо місця проживання або перебування учнів числа осіб, які вимушено опинилися за межами України, також сюди відносяться учні з непідконтрольних територій або територій на лінії зіткнення до окупованих територій, рекомендовано утриматись від їх відрахування із закладу освіти та зберігати їхні особові справи і результати оцінювання попередніх років по закладі освіти. Закладам загальної середньої освіти рекомендовано вживати заходів щодо оптимізації освітнього процесу і урахування результатів навчання з тих предметів, які здобувач або здобувач освіти опановує в закордонній школі. Зокрема, складати розклад онлайн-уроків з урахуванням за можливості зайнятості учнів протягом дня в закладі освіти країни перебування, не вносити до розкладу онлайн-уроків ті предмети, вивчення яких передбачено в закордонній школі, не вносити до розкладу предмети або курси вибіркового освітнього компоненту, застосовувати за можливості асинхронне навчання з використанням відеозаписів уроків, використовувати національну платформу для дистанційного навчання «Всеукраїнська школа онлайн», яка надає можливість дітям опановувати українську програму в зручний для них час, що зменшить навантаження. Крім того, розклад
уроків та особливості організації освітнього процесу необхідно узгоджувати з батьками або іншими законними представниками дитини.